Ось Степан, прибудь, можна? Можна. Ігнатій. Віктор. Ось тебе. Ось скандал зранку. Вже не маєш потішити. Я в губу не чую. Так. Ось тебе не вмішаю. Ну, ось що, приймайте гостей. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Боже, милостью будь не грешен. Вячеслава согрешен. Мир дома сему. Мир, понимаешь. Как тебя звать-то? А кто-то? Антонина. Антонина. А ты помнишь, в Потеряевке была? Крещение когда принимала? Или не помнишь? Я не знаю нічого, бо я дурна. Що я можу знати? Шешкина, у Сухого. І к нам їздила, я Ігнатій. Що я боюся? Із Сибірі приїхали в гості. Що, Ігнатія не знаєте? Ігнатія не знає. В Сибірі була. А це не Анатолій? Анатолій, так. Це з Бога, Сухого, да, з конець поля. Да. А Саша де? Саша? Да, да. Сашу забрали додому, діти, поїхали, вчора вечором. Або він служить у церкві? Ні, ні, він служить Богу. Так. Ну, Боже Бог. А що, Ігнатія не пізнали? А хто ти? Ігнатій з Барнаула, з Барнаула. Да. А що? Ой, приїжджала к нам, ти розказувала о Голодоморі, там все. А да, не пайно, да, не по-моєму. Це Михаїл де, а? Михаїл де. Там в комнаті шовається. А я думаю. Ігнатія, ну буду. Я же тебе, Ігнатій. Ну? Кто это тут? А? А то кто? Это брат наш Виктор. Ты к нам приезжала в Потеряевку и там крещение принимала. Сынонька, я сейка ничего. Я сильно порежешь. Понятно, что ты говоришь. Да ты что ты, Господь с тобой. Мы вас все время вспоминали. Божественные руки. Сколько тебе лет-то? Мы 99. Сколько 90? Не. 95. 19-го года. Понятно. Ну, уже, я уже ничего не слышу. Ну, показывайте. Ой, я не хочу. Терпи. Ведь штуку виходу, тут у мене воїнство один є. Що з тобі, як собі? А ви Сашу Сихоцького знаєте? Кого? Саша, Олександр Сихоцький. А де? З Доманьовки. Це Людмила Івановна. Он нас вчора привез сюди, з Доманьовки. А, то добре. Думаю. А це цей. Ну, батюшка вже. Він. Ні, він не батюшка. Ні. Батюшка, отец. Анатолій, що може покажеш мені? Прийде. Це брат Віктор з нами приїхав. Вони хочуть здати. Батя, я кажу, що гості будуть. Ось так. Радість моя. Вже... Я його гайці десь не бачу. Вже просвітліло вас трошки. Я... Скільки треба, тільки ви бачите. Скільки ви маєте вмістити, тільки Господь дав вам бачити. Не бачу. Тоді ще хоч гайпить, хоч це бачить, а він гайць не бачить. Ну, Міша, може, не бачить. Міша не бачить. Гайці, раменушку не бачить. І ще й тут проху. Ну? І я б пішла б сьогодні, б інвалідний дом пішла б. Я не хочу, оце на мені така лежа, оце говорю. Він прийшов на сюди,
Ми пертепер, а я переживаю, що мені на водя, мені на сажу. А вам ще сажа треба? Да. На що вам сажа? А тут сажа, той сажі хватає. Як я буду палити карту, вже 3 роки. Сажі, да. 3 роки вже не стоїть. Та й на що вам переживати, як ви вже нічого затримали? У вас є відповідальне лицо. І що ви переживаєте? Ні, ні, ні. Це нам, я йому не що, не нужна. Мені йому не нужна. А, добре. Боже, мене зубок за це. І там вон музей не витворить. Так, так, так. Нехай буде, щоб там не нудно. Ну це не робота. Ні грамечкою не помих. Гріхів тільки одних і всього гріхів. Я не хочу. Не хочу бути. Що є, то моляться. Я не хочу молятися. Ну давайте. Зараз вам є? Це нехай, я не хочу. Я привикла, щоб в мене двері закриті були, а це мені воздух, мій нож. Ну ти що я був тут? Я з цяками, я тут спів, вони там. Двадцять. І зачем закривати, як вас, якби ви самі були, а батюшка ж возить, що ви будете? Я батюшка спить, а двері геть відкриті. Ти хорошо. Знаєте, вон двері відкриті. Як ви знаєте, цю доброшковку, там сім'я ніколи закривала збирати. Двері сувремніші. І 5 чоловік зарізали. Та я так мною стала лежить, в цьому серці. Вона все розказувала, що ти терпіла в житті, напор який був. Да. У нас молодіж там була, вона молодіжі все це розказувала. Через 5 років знайшла тих, що ж робили, 5 чоловік порізали. А я перейшла. Ви ж як чоловіка сподіваєте. Я вже не хочу. Я не хочу жити. Ну не я, а Бог. А я не хочу. А тепер я забуваю і геть нічого не зображаю. А за уголь помните? Ну, нашим не нужен уголь. І не бачу. Отак підняли, ну молоді, взяли стариков, ну допоїть, докормить, а вони не вмирають, живуть. Вони прийшли, молоді, батюшка, благословіть нас, бабушку, отравіть свою. І смерті її нет, а ми замучились, батюшка, благословіть. Він говорить, ви що говорите-то? Вот так. А в Нидерландах там официальная автоназия, да. Она согласилась, подписала, сейчас укольчик и села, закончила. Вот. Да, там, ну, Бог милует еще пока православные, до этого не докатились. Ну, то хай Бог милует, действительно. А вот там вот так люди, давай им земли и дороже. Саша, Саша. Саша. Був, поехал вчера. Був у вас, да? Був, да. Вони вже сам сиві. Я давно його не пам'ятаю, не бачила. Вже Павлік. Ще малі були, та й були. Павліка ви ще маленько бачили. А тепер вже Павлік. Побережного. Марінка вже ж, невеста вже. Що ж з мужем була теж Маріна. Ой, які це мої дорогі оці. Тепер я припадаю. Виріть мене тут до себе. Да, у Сибір, у Сибір. А що будемо? Ящики пороздаємо, потім буде місце. Зараз нема куди взяти. Ага, правильно. Да, да. Десь ще треба. А це я не хочу. Я, по-моєму... Саші приїжджали сюди тоді. Ага. Приехали, жарко было, она отдыхала, и потом, так как она взахалась, откуда гости, тогда она все помнила. Да. Саша приезжал, мы, кажется, с сестрами еще тут были. Задержишь, а было. А тогда я ничего не понял. Ну, добре, тоді так, сюди. Оставайся, бабка, тут все. Вам не вигодно, хай буде і так все. Я сейчас взял на себя этот подвиг. Да, да. Тут нема чим приймати. Та ну що ти ж? От зайдіть. Це ж не зима. Зайдіть, це ж не зима. У вас тут ще не росте. Нічого.
аж ніхто не може нічого не робити, бо ніхто не може. Зараз там мені пашу, зараз подожди. Він не бачить нічого, я вже постарожую. Сина, як ти завжди? Я так не дуже їх хочу чути, не дуже хочу і бачити. Чого? А тому, що не виходить. А, не виходить. Не виходить. От Ігнатій сидить перед вами. Це який Ігнатій? Барнаула, з Барнаула. От, то його треба поставити он в той вугол. Чого? А того, скільки вже от 50 пройшло, як було? Ні, не 50. А менше? А скільки років? От вже 24. Ну як ви були той раз, скільки год було вже? Ви пройшло год? Я зараз не можу сказати. Год 20 вже пройшло? Так, да, я вчора вам говорив, Саша. 22, кажеться. 22 года, а ви? Ясно. А ви хотіли вже в угол ставити? Значить, не треба в угол. Не треба. Да. То ви в Барнаулі живете? Ну так, вони, Алтайський край. Антоніна ж їздила туди до них. До кого? А туди ж до них їздила в гості колись. Була. До кого до них? Міша. В Алтайський край, до Барнаул, до Ігнатія їздила. Да. З Анною Забарською. Анна ще була. Анна. Їздила. Тож Анна, моя прихожанка, теж їздила. Вона ж, пусяки, були друзі хороші. А зараз ма. Тільки на розвивно здесь плячах уже. Тоді ви, по-моєму, батюшкою не були, чи були? Я ще не був тоді батюшкою. А тепер? А тепер я не знаю, тепер. Що тепер? Якщо батюшка, значить... Тепер я вам передаю, ви вже батюшка. Сам подарайте мені. Ясно. Це якось я лежав. Ну, то й думаю, мені вже багатенько років. Ага. Так думаю, а воно ще тут окно не відкривається, щоб світло було? Тут ні, ні, відкривається. Тут відкривається? Так, не відкривається. А що ж, батько, той не бачив? Що? На вулицю то не виходять? Не ну, як виходять там? Може, на вулиці не відкрити, а тут відкрити. Треба, і там треба відкрити на вулиці. Молитва то вас не покидає? Ні, не молить. Я не знаю, як. Я чув давно чув, що хто свідчить сам о себе, свідчить його не істину. Ложний. От описується у святих пам'ятах. Так нехай лише свідчиться тут за мене. Посещаєте? Хто? Я молитву Отче наш читаю. Потім приходить, не можу, говорить, а тільки слава. Ну, потерпіш, а то тільки Господи помилуй. Ну, тоді ж наступило время відходити. І треба за себе тебе. Це дід воїн. Ти я толком не знаю. Ви батюшкою тепер? Да. На приході. На приході. Конець полі. Це щось мені не ясно. Це із Сибірі, це в конець полі на приході. А скільки вам, Михайло, лет? 22 года. О, бачите, не знаю. 22 года. Коли із Сибірі і в конець полі священником. Не може такого бути. А Ігнатій проповідник. Він... А його брат священником служить. Я тепер припоминаю, що чусь. Іначе він такий проповідник, бо молився до самого Бога. Ну, молився, тепер не молиться, чи що? Був проповідник. А зараз що буде? Я гляжу на печку, я печник, мне интересно. Видимо, заложили здесь. Это не русская печь, что-то у них? Нет, а просто железка. Духовка, я гляжу, там она обогревается с той стороны. Да. Нам печника треба там в подгородню зараз. Поедем до нас в подгородню, подивитесь. На нашу церковь. Хорошо?
І на. Ну що, ладно, поїхали. Бо у нас графік такой, у нас просто їдемо дуже жорстко. А куди ви зараз їдете? Ну, в першу чергу нам потрібно попасть в бібліотеку центральну. У мене 38 книг вийшло. Ну, бібліотека, мабуть, з 9, або з 9. Може бути, ми поїхали, поїдемо туди, позавтракаємо зараз тут, поки до 9. Где-то остановимося, або як? Ні, подождіть. Давайте заїдемо зараз тут недалеко, в Подгороднюю. Ти куди? Ну, це до нього, він хоче до його церкви доїхати. Ні, нам уже нікуди не треба, маршрут все вже точно. Ми навіть десь позавтракаємо зараз, остановитися в бібліотеку і срочно на Кіровоград уходимо. Нам сьогодні треба вийти з України. Не бачите це. У нас дуже жорсткий графік. Ми з Європи їдемо. Ми проїхали Германію, там, Польщу, Болгарію, Австрію. А я думав, що ви будете у нас, в маленькій церкві. Ніяк. У нас... Це, як на Кіровоград їхати, тільки 2 км, 1.5 км заїхати. Це нам вже нічого не дасть. Ми вже скільки насмотрелися, у нас тут кінця краю. Нам одно виїхати вовремя, і щоб в суботу, в воскресенье виїхати. И когда мы куда-то приезжаем, в субботу библиотеки не работают, чтобы мы там уже стояли у дверей. И тогда мы начинаем работать, это Краснодар, Ставрополье, видите, у нас очень жесткая программа, и мы не можем никак. Приехали, значит, мы. Так, все, поблагодарим Бога, Краска. Да, да, да. Ангел, живите вам, чтобы вас Господь не оставил. И знаете... Хоч руку його поширити. Слава тебе, Богу, слава тебе. Святий Божий, читай тебе. Святий Божий, ти крепкий твій смерті. Святий Божий, ти крепкий твій смерті, помілуй нас. Слава Твоїй Сину, Святому Духу і Пресвятій вікові. Пресвятая Троїця, помілуй нас, Господи, очисти ріка наша, владико, прости беззаконие наше. Святий, посети цілі немощі наші. Ім'я Твоє раді, Господи, помілуй. Слава Твоїй Сину, Святому Духу і Пресвятій вікові. Отче наш, і жиєце, наче да святиться ім'я Твоє, да прийде царство, да буде воля Твоя, як на небесі на землі хліб, до що сушено родіється, остав нам долги наші, як уже ми стали дружком наші, не веди нас в іскушення, но ізбави нас від лукавого, як у Твоє царство і сіли, слава Твоїй Сина, Святого Духа, представники вікові, Богородиця, Дєва, радуйся, благодати, мир, Господь з Тобою, благословен плод чрева Твоїх власних плод, благословен та жена власних плод чрева, спаси різних душ наших. Святий Анна, хранитель мой, благослови Бог нас, да. Доказывайся, скоро помощь тебе будет, душа. Благодарим милосердным Отцу, что ты сподобил посетить цей дом и живущий в нем, укрепи их и нас, благослови путешествие, чтобы было получено, чтобы Господь каждому указал свой путь, и чтобы он был истинный той путь, и чтобы Господь вивел нас на стежу правди, всіх управив своє правильне русло. І здоров'я вам, благополуччя, ви моліться за нас, а ми будемо за вас молитися. Господи. Все, оставайтеся з Богом. Оставайтеся з Богом. Здравий воєводе, победительная, яко избавшися, Пресвятая Богородице,
свєтом сина твоєго. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вот она будет молиться за нас. Да. Спросила имена наши, Антонина и Михаил. А то мы находимся... Не, я... Первомайск, как называется это? Ниша. Это мы находимся на Украине. Как Николаевская область. Побыли в Доманевке и вот посетили наших знакомых. А 20 лет назад Антонина приезжала по Теряевку и принимала крещение.